Будинок родини Вірьовкіних стоїть на краю села Євгенівка Снігурівської громади. Йона, дружина Ігоря, у день, коли сталася трагедія, що Овіком та його братом йшли до лісосмуги виносити сміття та назбирати дров. Чоловік каже, ну сходимо, типу, мол, наберемо дрова. Ну, я чесно сказати, в мене таке щуча було перевчуття, що не хотілося не йти. Ну, я з чоловіком не хотіла спорити. Він каже, це якраз десь було коло 12. Він каже, якраз коло 12, каже, десь у час вже будемо вдома. Ну, ми пішли, взяли мішок, стекла якраз по путі викинуть. Коли я тільки так квітку зрубала, чую бух. Я присіла отако, я спочатку не поняла, що до чого. Той чую, кричить Саша, Ігор, мене ноги немає. Олександр, молодший брат, першим наступив на міну «Палісток», яку російські військові розкидали навколо села. Чоловік розповідає, весь час був у свідомості. З того моменту я пригадую, що ми зібрали вдома скло і вивезли туди по дорогі. Ну, а назад йшли, те саме, і наступив, і все. І кричу, ноги немає. Мене брат виніс, перев'язав кофтами ногу, відправили в больницю. Попали ми аж в Норвегію. Нам там зробили протези. Раніше чувствував, що вроді нога вище, пальці чухаються, іноді непривично. Ну, вже не чухаєш, а вже аж під коліном пальці чухаєш. Ну, але духом не падаємо. Питаємося далі жити. Дружина Ігоря одразу побігла до російських військових просити допомоги. Йона говорить, ті неохоче відвезли її з Олександром до лікарні у Новій Каховці. Приїжджали солдати, давай же ж вони давали між собою там матюкази. Що ви полили, ну то вийшло придурки. Почали гробити, чоловіка труси, я чоловіка успокаююсь, а самому все, ну це для мене, як не знаю, це для мене було такий шок, що я вже нічого не зображала. Йона дізналася про травму чоловіка, коли повернулася у село з лікарні. Говорить, російські військові декілька днів не говорили, що Ігор з Олександром у геніческу. Прийшли до мене на вечір, почали розпитувати. Я почала питати, кажу, як можна зв'язатися, ну, хлопця увезли. Я не знаю, куди його увезли, туди-сюди. Ми завтра приїдемо тобі і скажемо. Це ще було в окупованій території, йшли вибрасувати мусор в трьох. Я, жінка і брат. Брат наступив, я його виніс, наступив сам. Ногу відірвало, другу пошкоджило. Ну, нічого. Живий, здоровий. Русські вивезли в Нову Каховку до лікарні. Там недільку полежали, переправили в Генічиськ, з Генічиська в Чаплинку. Ну, далі ми вже через волонтерів виїжджали в Норвегію. Тому що там залишатися смисла не було. Після звільнення частини Херсонщини та Миколаївщини волонтери евакуювали братів до Норвегії, говорить Ігор Вірьовкін. Там їм встановили протези, на яких вони вчились наново ходити. Нині чоловіки продовжують реабілітацію. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина.